Тим часом ситуацію, що склалася з автошляхами Миколаївщини, обласна рада назвала надзвичайною. Саме пошукам та ефективному використанню коштів на ремонт і будівництво доріг депутати присвятили найбільше уваги під час засідання 6-ї позачергової сесії обласної ради 7-го скликання, яке відбулось сьогодні. Загалом у Миколаївській області 4800 кілометрів доріг загального користування. З них майже третина – 1700 кілометрів – державного значення. Переважна більшість їх площі, наголосила голова обласної ради, перебувають у критичному або незадовільному стані. Через незадовільний стан зазначених автошляхів жителі області позбавлені можливості отримання якісних послуг. Суттєво ускладнене пасажирське транспортне сполучення, постачання продуктів харчування та товарів першої необхідності, надання невідкладної медичної допомоги, транспортування вагітних та породіль до відповідного закладу охорони здоров'я, що викликає справедливе невдоволення мешканців Миколаївської області. На 2016 рік по службі автомобільних доріг на мережу автомобільних доріг затверджено фінансування з державного та місцевих бюджетів загальною сумою 514 мільйонів гривень, що більше, ніж в порівнянні з 2015 році, в порівнянні це в 2,7 рази. З державного бюджету виділено коштів 179 мільйонів, кредитних коштів, залучені під державні гарантії, виділено 276 мільйонів гривень, з обласного бюджету виділено 35 мільйонів гривень, із місцевих бюджетів 22 мільйона гривень. Станом на 25 липня виконано робіт на 34 мільйони гривень. В тому числі представник обласної служби автодоріг відзвітував про ремонт певних ділянок найбільш проблемних шляхів. Депутати навіть цікавились, а де ж там провели роботи. Результатів, мовляв, не видно. З одного боку, через заформалізованість процедури проведення тендерів, з іншого, через вайлуватість наших чиновників, а також депутатів, чимало конкурсів серед претендентів на освоєння коштів для ремонту доріг цього року лише зараз готуються. Отже, розпочати роботу зможуть не раніше, ніж через 2 місяці. Офіційне пояснення затримки – вимоги законодавства щодо умов співфінансування. Процедура запускається тільки після того, як місцева влада передбачить 10% коштів з відповідного бюджету. Резонансним стало нещодавнє рішення Державного агентства автомобільних доріг України про звільнення Олександра Антощука з посади керівника служби автодоріг Миколаївської області. Депутати здебільшого висловили йому підтримку, а він сам, наголосивши, що лишається на посаді, оскільки перебуває на лікарняному, назвав дії з його відсторонення замовними та незаконними і пообіцяв надати більше інформації слідчому. Можливо, на нас чекає новий корупційний скандал у сфері, котра для цього підходить якнайкраще. Через надзвичайну увагу до стану доріг дещо недорозглянутим стало питання про ситуацію в обласному комунальному підприємстві «Облтеплоенерго», працівники якого вже другий місяць не отримують зарплатню. Зрештою, депутати проголосували за звернення до прем'єр-міністра, уряду загалом та його профільних структур щодо вирішення проблем підприємства. А до президента звернулися із закликом впорядкувати ситуацію в усій теплопостачальній галузі. Розширений репортаж про перебіг 6-ї позачергової сесії обласної ради 7-го скликання ми запропонуємо вам найближчими днями. Стежте за анонсами. Федір Бондар, Олександр Попов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.